На Прикарпатті відзначили переможців обласної премії імені патріарха Володимира Романюка та імені митрополита Андрея Шептицького. Переможців представники влади нагородили в обласній філармонії імені Ірини Маланюк. Учасники обласної премії імені патріарха Володимира Романюка та митрополита Андрея Шептицького змагалися у галузі духовної літератури, мистецтва та архітектури. Аналогів премії в Україні немає, кажуть обласні посадовці. Ця премія єдина в своєму роді, вона єдина в Україні. Ви, якщо побачите, ми приклали максимум зусиль для її створення і відзнаки самої премії. До участі в премії можуть присилати свої роботи всі бажаючі. І як відносно друкованого слова, як в галузі мистецтва, як в галузі реставрації і в галузі новостворених сакральних об'єктів. За підсумками відбору, чотирьом учасникам другого туру конкурсу було вручено подяки. Першість у номінації «Новостворені сакральні об'єкти» виборола релігійна громада УГКЦ «Храм Зіслання Святого Духа» селища Отинія. Церква є розміщена на центральній частині нашого містечка. Будівництво тривало 19 років. Для нас це є дуже важливо, що влада, власне, визнала нашу церкву, і ми стали переможцями цього конкурсу. Це додало нам стимулу. Ми, освятивши церкву, розпочали будівництво духовно-катехетичного центру при центральній дорозі, розробляємо проект на будівництво дзвіниці. Перемогу у номінації «Реставрація сакральних об'єктів» здобув реставратор, завідувач відділом реставрації краєзнавчого музею, автор проекту «Врятуємо скарби разом» Валерій Твердохліб. Це премія, направду, не так моя, як тих людей, які працюють зі мною, які нас підтримують. Власне, дуже є велика проблема. Ми насправді в країні, яка веде війну, і культура – це є фундамент всього. І зараз, в теперішньому часі, якщо ми не будемо підтримувати культуру, не будемо створювати такі проекти з порятунку, ми просто не маємо майбутнього. Нагорода, яку щорічно присуджують Івано-Франківська обласна державна адміністрація та обласна рада, є найвищою духовною премією на Прикарпатті. Нею нагороджуються особистості, які мають здобутки у літературному, образотворчому, народному мистецтві та архітектурі. Відзнаку запроваджено у відповідності до регіональної цільової програми «Духовне життя Прикарпаття».